У Брусилові Чернігівського району жартують по дитині за кожен рік. Зараз у нас 18 діток у дитячому садочку. Дитячий садочок був закритий якраз 18 років. Малеча, яка вперше переступила поріг нового дитсадка, роззирається трохи боязко і здивовано. Мовляв, невже все це наше? Дуже гарно ви дорослі, щойно нас усіх вітали. А чи знаєте, що робили? Скільки ми цього чекали? Кожний день. Питала, так? Коли каже, в садик, мама, йде в садик? Ні, кажу, поки що не йдем. Ну, коли вже йдем? На відкриття перлинки зійшлося пів села. У Брусилові 45 дітей дошкільного віку. Частину нянчили дідусі, бабусі і прабабусі. Декого працюючі батьки возили до чернігівських дитсадків. Моїй дитині 5 років. В садочку вона не була, вдома з бабусею. З татом, з мамою, все. А ви взагалі працююча мама? Так, працююча. От складно було без садочку, так? Дуже складно. Працювала в магазині, зараз буду працювати тут, помічником вихователя. Садочок дуже гарний у нас. Дуже, і ми всі дуже дякуємо за те, що нам відкривають такий садочок. Потроху ремонтувати приміщення, більша частина якого прогуляла 18 років, почали ще 2 роки тому. Якраз у 2011-му і в області, і в районі почали діяти цільові програми розвитку дошкільної освіти. У нас прийнята в області ціла програма, яка працює з 2011 року, обласна програма. За цей період ми відкрили 55 новопобудованих і реконструйованих, відновлених дитячих садків. Відкрили 55 груп у школах, які готуватимуть діток до учбового процесу. Цьогоріч за реконструкцію взялися в притул. Витратили 650 тисяч гривень з сільського та 850 тисяч гривень з районного бюджетів. З державної точки зору, відкриття у Брусилові перлинки – виконання одного з пунктів реалізації у регіонах завдань, доручень президента України щодо захисту прав дитини. З дитячої точки зору. І подія, і кімнати, ся собою, то моя, то нато не сьогодні. Розібрати, що сказав цей малий, звичайно, важко, але діти новому дитсадку раді. А тобі вдома було цікаво, чи ти думаєш, цікавіше буде в садочку з друзями? Садочку. Садочку, як мінімум, це іде розвиваюча програма. Тобто вони знайомляться з дітками, вони інтересуються чимось більше. Комусь щось важче дається, але в садику більш-менш це все рівномірно. І вони спілкуються з дітками, тобто вони становляться більш общительними. Вони щось ізучають, вони щось чимось інтересуються. Ну, дома, що дома можна дати? Ну, там, ну, да, почитав стіжки, там якісь розкази і все тому подобне. А в садику, ведь більш, так сказати, розвиваючи. Не встигла малеча вперше переступити поріг, а на кухні для неї вже брящать каструлями. Зазираємо. Чим ти вирішила її готувати? Суп гречаний. Що тільки супом, на цілий день іде суп? У нас сьогодні дітки не будуть весь день. Ага, дітки тільки пообідають, потім буде солодкий стіл. Спеціально для цього є люди, які розробляли нам меню, затверджували з завідуючою, з станцією, зі мною. Все є. Це розроблено на 2 тижні вперед. У перші дні після відкриття діти перебуватимуть у садочку по декілька годин. Звикатимуть. Ми всі дуже і раді, і вдячні. От всім, хто нам допомагав у тому, щоб наша мрія збулася, щоб наш дитячий садочок відкрився. От і щоб дітки мали свій будиночок радості і добра. Мені дуже сподобався садочок. Він невеликий, компактний, але в ньому затишно. У ньому по-домашньому тепло. І відчувається, що колектив підібраний той, що турбується про діток. Законодавчо закріплено, що ми повинні дати за рік до того, як дитинка піде в школу, вона повинна вже мати дошкільну освіту. Цією дошкільною освітою у нас практично охоплені майже всі дітки. Але питання стоїть глибше. Ми повинні мати, охопити дитячою і освітою, і дитячим дошкільним вихованням практично всіх дітей. Поки що в нас охоплено цим десь приблизно 87%. Це недостатньо. І ми проводимо роботу по тому, щоб цю роботу продовжувати далі. Це одне із завдань, які поставлено в цілому у програмі президента і, зокрема, по соціальних ініціативах.